Олександр Федорович, скільки коштує самопоміч? Скажіть мені, будь ласка, де ви працюєте? Я працюю головою громадської організації, засновником 4 приватних підприємств. Ні, не 4 приватних підприємств. Наскільки мені відомо, ви тимчасово не працюєте. Вас там в біографії написано. Тому коли ви почнете працювати і сплачувати податки для нашого міста, за яке ви піклуєтеся, тоді я буду з вами співпрацювати як міський голова кожного дня. Олександр Федорович, якщо ви перестанете красти мої податки, я буду також з вами спілкуватися. Ви на той, я сплачую податки, а ви крадете ці податки, розумієте? Ви в прокуратуру зверталися? Олександр Федорович, до вас ще звернуть питання.